Щойно потужний удар по Харкову прилетіло прямо з Білгорода. Під завалами люди усе сталося одразу після погроз Шойгу. Останні подробиці про нову терористичну атаку Кремля. Далі у випуску ви на Фаберці новин. Мене звати Анастасія Федор. Росіяни вдарили по Харкову. Цього разу ракета окупантів поцілила у виробничу будівлю на території одного з підприємств міста у Холодногірському районі. Там розміщені звичайна топографія та цех з виробництва меблів та фарбування. Здійнялася пожежа на площі в 2000 квадратних метрів, її намагаються загасити. У ДСНС повідомили, що на місці події виявили тіло першого загиблого. Згодом стало відомо про ще дві жертви. Також 5 осіб поранені. Це працівники підприємства. Водночас начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов припустив, що кількість загиблих зросте. Адже частина людей може бути під завалами. Також він додав, що ударною хвилею пошкодило сусідню восьмиповерхівку. Попередньо вже встановили, що окупанти завдали удару по Харкову ракетою Х-59. Чергова терористична атака росіян відбулася на тлі рейду РДК та легіону до Білгородської області. Сергій Шойгу вийшов на публіку і заявив про перемогу над партизанами. Міністр оборони РФ запевнив, що добровольці організували цю операцію для зриву виборів президента. Але чому тоді вона триває досі, не пояснив. При цьому хвалив російську ППО, яка нібито все збила, а також військових, які буцімто відбили всі атаки. Во время избирательных мероприятий збиті 419 безпілотних літальних апаратів, 67 реактивних снарядів. Кроме того, українські бойовики предприняли попытки захвата приграничних населених пунктів Білгородської і Курської областях. Найбільш активні дії велись в районі населеного пункту Козінка. Все атаки противника были успешно отражены, он отброшен за пределы российской территории. Оскільки, за версією Шойгу, партизанів на території РФ більше немає, то й платити їм за участь в боях не потрібно. Схоже, така схема чудово вписується в бажання Москви зекономити на своїх військових. Навіть так звані воєнкори підтверджують, на Білгорщині, Курщині та Брянщині точаться бої. Однак зоною бойових дій ці регіони не визнані, а тому жодних доплат і пільг окупанти не отримають. Що ж, дуже вигідно. Також російська пропаганда вигадала нову історію. Стверджує, що у складі РДК, легіону та сибірського батальйону воюють зовсім не росіяни, а іноземні найманці, зокрема румуни. Те, що війна перейшла на територію Росії, частині громадян вкрай не подобається, адже атаки по Білгороду не входили у їх плани. Так вважає політолог Олег Саакян. Давайте послухаємо його думку. Коли вона виривається в їх життя або потенційну мобілізацію, або безпілотниками українські залітають, або розширення зони проведення спеціальної воєнної операції, беремо в лапки, на цілу низку російських областей, то зрозуміло, що до них вона вривається і вони тривожаться. Їм це не подобається. Вони не так домовлялися грати. Це ж війна десь там, це ж воєнна операція, це ж навіть не війна. І вони очікують, що цього не буде траплятися. І відповідно, Путін не може діяти різко. Бо якщо він почне стукати кулаком по столу і розповідати про те, що зараз всіх попереб'ють тощо, то це населення почне нервувати. Путін не дарма доручив вирішити проблему з рейдом партизанів саме ФСБ. Тамтешні силовики вже готують провокацію проти російських добровольчих загонів. Таким інсайтом поділився правозахисник Володимир Осєчкін. Увага на екран. Готуються определенні провокації зі сторони російських спецслужбістів, щоб вони от під чужим флагом, під флагом либо РДК, либо Легіон Свободи Росії, совершили якісь диверсії і теракти внутрі Росії, з тим, щоб створити цю чорну картинку, чорного піара, з тим, щоб їх дискредитувати. Такі варіанти зараз в ЦСН, Центр спеціального значення ФСБ «Вимпел», прорабатуються, і вполне можливо, що либо якісь найомники для цього будуть використані, либо кадрові офіцери ФСБ, які в екіпіровці либо Легіону, либо РДК совершать щось, що далі потім Роспропаганда буде розкручувати. Чому Путін звернувся саме до ФСБ, а не регулярної армії на чолі з Герасимовим та Шойгу?
Аналітики Інституту вивчення війни мають власну версію. Вони вважають, що диктатор одразу після виборів показав, упродовж свого п'ятого терміну спиратиметься саме на цю спецслужбу. Цитую. Путін – сам колишній офіцер КДБ. Можливо, показує ФСБ як організацію, яка зараз має його прихильність. Хоча він традиційно нацьковував російські спецслужби безпеки і силовиків один проти одного. Щоб вони конкурували за його підтримкою, щоб не дати будь-якій окремій структурі накопичити занадто багато влади. Кінець цитати. Нагадаю, що днем раніше Путін виступив на колегії ФСБ, де закликав представників служби не забувати про зрадників. Диктатор мав на увазі росіян у підрозділах РДК та Легіону «Свобода Росії». Очільник Кремля наказав виявити їх поіменно і карати без терміну давності. Як вважаєте ви, чи вдасться ФСБ своїми провокаціями нейтралізувати рух російських добровольців? Пишіть ваші версії в коментарях під відео. Дякую за активність і до зустрічі.